Із самого ранку у медико-соціальному центрі «Дорога життя» в Ужгороді метушня. Вихованці закладу у святковому вбранні готуються до виходу на сцену. Триває остання репетиція. Ну, а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Тим часом директор закладу розповідає, нині чекають гостей. Прийдуть на свято благодійники та чиновники. Поки діти ще готуються, розповідає, як змінилося життя реабілітаційного центру за час повномасштабної війни в Україні. До нас завітає святковий Миколай, ми його всі чекаємо. У нас дійсно рік був загалом в країні, він був непростий, і в організації він був відповідно складний. І у нас перебуває, ви знаєте, 24 внутрішньопереміщених осіб, серед яких є діти і люди з інвалідністю, яких ми супроводжуємо. Крім того, у нас приходять ще інші люди з інвалідністю, внутрішньопереміщені особи, які ми надаємо послуги, в тому числі денного перебування, в тому числі медичної реабілітації. Щоденно у закладі перебуває 77 вихованців. Свята тут чекали всі з нетерпінням. Вихованці закладу підготували для глядачів вірші, танці та пісні. Привітати дітвору прийшло чимало благодійників, серед них і бійці Національної гвардії. Для вихованців подарунки збирали майже місяць. Ці подарунки збирали декілька тижнів. Ці подарунки збирали наші військовослужбовці. Ми оголосили такий збір, коли дізналися, що є в Ужгороді такий центр реабілітації. І, ну, звісно, ми не могли пройти повз це свято, бо наші військовослужбовці мають бачити, кого вони захищають, а діти і їхні батьки мають бачити, що поруч з ними є нацгвардійці. А ось і найбажаніший гість на святі. Знаєте, хто я? Миколай! А що Миколай робить, коли приходить до дітей? Подарки приніс. Подарки. Подарки. А подарки кому приносить? Дітям. Яким? Чемним. Чемним? Да, ми чекали. А є тут чемні діти? Є. Свято Миколая зустріли радом. Вихованці «Дороги життя» знають, він чудотворець. Тож кожен загадав бажання. І тут вірять. Мрії кожного, хто вірить у диво, обов'язково здійсняться.